З реактивної артилерії по дитячому садочку росіяни знову підступно вгатили по Степногірську, що неподалік Запоріжжя, та поцілили по території дошкільного закладу. На щастя, дітей там не було, натомість кілька педагогинь поранені. Селище, де від початку Великої війни немає водопостачання та перебої з електрикою, майже щодня потерпає від хаотичних ворожих обстрілів. І там досі лишається приблизно 1000 жителів, які не хочуть полишати домівки. У порожніх групах дитсадочка гуркотить електропилка. У будівельників-добровольців роботи нині повінця. Пан Ігор каже, треба затулити десятки вибитих вікон. 300 з лишнім квадратом. Два реактивні гради росіян рвонули на клумбі поруч із дитячим майданчиком непрацюючого степногірського садочка. Понівечили фасад та розтрощили, наче сірник, багаторічну ялинку. Всі дуже злякалися. Педагогиня пані Наталія з кількома колежанками прибирались усередині. Каже, їй та ще одній жінці уламками скла трохи посікло руки та обличчя. Певна, усіх уберегли вищі сили. Ми лягли отам разом зі склом. Ну, тільки порізи склові у нас були, всі осколки пішли на другий етаж. Так що нам ангел-охоронець нам допоміг. Нині у змарнілому Степногірську, каже пані Наталя, тихо майже не буває. Як не артобстріли, так відлуння бойовищ. Лінія фронту звідси за кілька кілометрів. Ну, чуєте зараз у нас. Так що ми звикли, але ми знаємо, як поводитись. Але буває так, що ми не очікуємо. Усміхнений пан Василій з двома пляшками йде по воду. Її у кранах степногірців немає від початку Великої війни. Свердловини опинились на окупованій території. Без води неможливо вижити. Це нереально просто без води вижити. Це вже п'ята хутка. Я по дві просто спеціально спортом займаюся. Питну воду до сили, що доправляють з Запоріжжя. Ємність установлено в одній з крамниць кран назовні. Попри скруту, їхати з селища Василій з дружиною не воліють. Тут робота покуда. Так що перебуваємося, як то кажуть. При роботі і двірничка пані Людмила на обстріли не зважає. Хай гримає, а порядок має бути порядком. Бачите, скільки тут цокол було, дивіться, скільки в нас розбито. Все ж поубирали, квіти цвітуть. Дуже гарно. Очільниця тутешньої громади пані Ірина твердить, людей у селищі, де немає водопостачання та перебої з електрикою, нині лишилося у п'ятеро менше, ніж до початку Великої війни. Залишаються люди, які тут живуть, яким, ну, по тим чи іншим причинам не можуть виїхати, вони тут мешкають. Їх біля 1000 людей, мешканців ще залишаються. Ось, приміром, пані Людмила не їде, бо сама не хоче, та ще й, каже, чоловік недужий, заледве ходить. Тож на перемогу, мовляв, із ним чекатимуть. Тут виживемо, хлопці. Буде за нами перемога. Андрій Поч, 4 МДЖНКО, програма «Вікна СТБ», єдині новини.